Знаєте бренд Анік Гуталь? Так от, онука Анік Каміль Гуталь вирішила відпочкуватись від бренду Гуталь, забрала з собою штатного парфумера Ізабель Дойєн, і вони вдвох створили власний бренд, який називається Voyages Imaginaire. Нещодавно я тільки дізналась про його існування, тому що я серфіла парфумерні ресурси і неочікувано знайшла якийсь новий парфум, тобто це абсолютно новий запуск, аромат називався Common Gum, що в перекладі з французькою як перчатки. І цей парфум про все, що я люблю, там сандал, ваніль, кокос, трошки кардамону має бути, щось дуже має бути ніжне, цікаве, лактонне. Коротше, я науявляла собі про цей аромат і думаю, як же мені хочеться його понюхати. І взагалі, що це такий бренд від Каміль Гуталь? Чи змогла вона повторити велич своєї бабусі? Навряд чи, я подумала, але все одно, можливо, щось якісне і цікаве. Тож, я замовила sample set. І він вже приїхав. Давайте розпаковувати. Вітаю парозахоплених на своєму каналі. Мене звати Марина, і тут я розповідаю багато про парфуми. Ну що, давайте відкривати. Така якась коробочка досить тонка. Вона мені приїхала десь, мабуть, за тижні 2,5, як я його замовила. Це моя друга посилка парфумерна, що йде мені у Словакію. Доїхала прямо мені на поверх. Звичайна пошта доставляє кур'єром, ніяких питань немає, взагалі так все зручно, чудово. Дивіться. Таке все прям. Видно? Як вона шелестить. Дуже красиве пакування, мені подобається. Цей сампл-сет коштує 35 євро, і разом з ним ви отримуєте ваучер на 15 євро на наступну покупку. І зазвичай у брендів ці ваучери, вони дійсні тільки один місяць, а тут інакша ситуація, і він дійсний цілих 3 місяці. Тобто у мене справді є час, щоб рознюхати ці семпли і вирішити, чи потрібно мені щось ще. Дивіться, яке воно. Ось так. Всі семпли бренду будемо зараз тестувати і дивитись, чим воно пахне. Я от не знаю, Common Gun, оцей, як перчатки, як перчатка, Common Gun, якось так називається, пробувати останнім чи першим? Як би ви це зробили? Напишіть мені. Ви би взяли цей парфум першим, або би ви взяли його останнім? У кожного своя філософія. Я така людина, що мені треба від початку і так поступово, як вони їх випускали. Не можу, мені треба від початку до кінця дивитись. Я не можу слухати плейліст, коли він перемішаний. Давайте тоді подивимось на фрагантиці, який був аромат у них найперший, і з нього почнемо. У мене навіть є от блоттер заготовані. Будемо бризкати і нюхати. Окей. Вони почали випускати парфуми в 2020 році, і вони запустили одразу 5 ароматів. Тобто було 5 ароматів у 2020 році, потім у 2023 один, і у 2024 в цьому році оцей Common Gun. Будемо нюхати від початку. Якраз зараз осінь, гурманські аромати хочеться носити. Дуже легкі колоні мені б зараз не зайшли, тому починаю, мабуть, з гарного. Подивимось. Ну, пахне просто гарним неролі. З'являється така солодкість і гіркота. Гіркота від, знаєте, як шкірки апельсинів чи мандаринів, оці білі шкірочки. І є солодкість маршмеллоу або пастили. Воно мене трошки
кидає до Сінтри Мемо, але там дуже він гурманський, дуже солодкий аромат. Тут набагато більше гіркоти, петітгрейну, неролієвого такого аромату. На парфум, який про апельсиновий квіт, мені не схоже. Воно мені схоже на парфум про неролі. Добре, поки відкладемо, почекаємо його розкриття. Ну, перші ноти такі. Просто на ролі. Не знаю, за ним би я б там нікуди не їздила і не шукала б його спеціально, щоб окремо його затестувати. Тобто нічого такого, щоб мене б зачепило. Тим паче з перших нот. Знаєте, як продають парфуми? Треба, щоб перші ноти були дуже гарними і дуже завлікательними, щоб їх одразу захотілося купити. А тут, ну, просто на ролі. Так гарне, так натуралістичне. Але, ну, нічого нового. Подивимося, що далі. La Couleur de la Nuit називається аромат. І тут вже хвойний, свіжий, пряний, пачулі, лаванда, також з ваніллю. І де він є? La Couleur, La Couleur. Ось. Це класно. Насичений, глибокий, різнобарвний. Це солодка лаванда. Лаванда гарна, вона свіжа, але вона з ваніллю і вона підбита бальзамами єловими. Це прям гарно. Клас. Для тих, хто любить аромати про ялиночки, я вам дуже раджу. От тут перші ноти дуже завлекательні. Я б собі мініатюру, якби був... До речі, у них, здається, є мініатюри по 10 мл, такі тревели довгенькі, ну просто як ручка. От мініатюру цього аромату я б собі хотіла. Звісно, я всі ці семпли ще буду на собі розношувати, щось там пробувати, тестувати, але... Це чудова річ. І я, як лавандоман, заявляю, що цей аромат вартий до затесту. Однозначно, дуже класно. Мені подобається саме оця солодкава лаванда, але тут вона не супер гурманська, не супер солодка, а на такому тонкому балансі. Клас, це клас. Так. На ролі і на ролі, нічого особливого. А Захар мене не вразив. А от La Couleur de la Nuit. Оце непогано. Подивимося ще, яка у них буде стійкість. Треба буде... О, я одразу цю La Couleur на себе напшикаю. Так. Le Grand Jou. Мабуть, так. О, тут вже у нас кокоси. Гарденія, кокос, тубероза, ваніль. От і вся ця композиція. Так, де воно? Le Grand Jou. Подивимось, чи буде відрізнятися ця тубероза від багатьох тубероз, з якими я вже познайомитись встигла за своє життя правзахопленої хворої людини. Так. Добре, перші нотки працюють. Білі квіти однозначно, дуже багато гарденії на старті. Це біле мило. Тут є мильність, тут є чистота. І тут воно так, воно пом'якшено кокосом. Не просто білі квіти, а саме з цим вайбом чистоти, вайбом мила. Мені таке приємно. Насправді відчувається, ніби це якась банна лінійка. Тобто, якби був такий гель для душа, мило для рук і все таке, я була б у захваті. Щодо парфумів у такому напрямі, то це на поціновувачів. Хтось любить пахкотіти чистотою і оцим всім. Тому... Хто любить справді мильні нотки, то варто до затесту. Так взагалі м'яка композиція. Це мило мені не свербить.
принаймні не початку. Теж багатогранна, красива квіткова композиція, вона наповнена, розумієте? Принаймні на початку вона наповнена, вона має багато різних відтінків. І мені це однозначно подобається. Це звучить дуже жіночно. З цим я теж залюбки пограюсь. Поношу, подивлюсь, як воно піде. Ліша пі суваж. І переклад з французької «дика втеча». Ліша пі суваж. Ліша пі. Окей, де воно? І що це за аромат? Тут у нас інжир, кедр, рожевий перець, гуаяк, бергамот, лимон і боби тонка. Ну, подивимось, що тут за інжир такий. Піраміда мені аромат продала. А що в ньому буде насправді, зараз подивимось. Інжир, справді інжир. І такий яскравий. От тут написано кедр, а мені прям пахне і ялинкою, от гілкою з голками, і деревиною, і чорним чаєм. Теж старт багатогранний, цікавий. Дуже на нюансах зроблено. Треба з цими ароматами пожити, подивитись, яке у них розкриття все-таки. Ну так мені подобається. Ліша пі саваж. Дика втеча до лісу. І там сидиш на піньку, жуєш свіжий інжир. А десь за кілометр від тебе море. Ну, приємно. Це для мене, окей, у мене в голові склалась картинка, де є інжир, деревина і чорний чай. От все. Класно, є ж свіжість. Аромат в цілому свіжий. Чи багато тут цитрусових кислинки? Ну, цитрусові є, але не так, щоб воно відтіняє. Не можу назвати аромат прям цитрусовим. Ні. Деревина, інжир, чорний чай. Приємно. Приємно. Але щодо того, як воно тримається, у мене починають бути підозри, що, можливо, ці аромати не надто стійкі. Тубороза приємна. Клас! Оцей аромат Le Couleur de la Nuit дуже гарний. Там, де про ялинки, про сосну і ваніль. Лаванду і ваніль. Це мені подобається, класно. Так, добре, наступний. Що у нас по списку? Tea and Rock'n'Roll. Окей. Tea. Отже, Tea and Rock'n'Roll. Пахне свіжо. Яка там піраміда? Свіжо. Чайно. Так, чайно і зеленим чаєм пахне. Так, тут чай, бергамот, мате, боби тонка. Люди порівнюють з Нішане Волонча. Волонча набагато більш щільний, насичений, можливо, свіжіший. Цей спокійніший, дуже приємний чайний аромат. Мате, от завжди, коли є в піраміді мате, то аромат зразу стає не таким яскравим, а більш спокійним, ніби приглушені тони цього звучання чайного. І він стає, от просто дає вам більш спокійний настрій. Багато цитрусової частини, багато бергамоту, це яскраві бризки, вони кислі. І мають бути дуже, ну, аромат має бути дуже веселим, але мате трошки гасить цю зайву веселість, балансуючи аромат. Мені подобається. Це пристойний зелений чай, не можу нічого сказати проти нього, гарна річ. Як на стартові ноти, то він гарно себе веде. Можна його розглядати як варіант, коли ви хочете купити собі новий зеленочайний аромат, то це
Я думаю, він і влітку буде непогано. Треба, звісно, дивитись, чи на спеці не злітають ці аромати, але так в цілому я б його вдягла і взимку, і навесні, і влітку. Дуже універсально. Так, і тепер у нас останні випуски. Значить, Льодес і Мортелс – це минулого року випуск, і зараз я відкрию піраміду. Шоколад. Шоколад з безсмертником. Тобто цей аромат непростий має бути. Тут у нас безсмертник шоколад, також лабданон, бензоїн, аміріс, амбра, бобитонка, ваніль і бергамот. Шоколадні аромати у мене зараз на поверхні уваги. Я сьогодні носила Йорум Пентіменто, про який я розповідала в минулому відео про горіхові аромати. Ви знаєте, він видав мені шоколадність і таку відчутну. Я нагадаю, що в Пентіменто там ром є і фундук, ваніль, бобитонка. В результаті мені це все склалось в якийсь такий шоколадно-горіховий лікер або начинку від цукерок, таку какао шоколадна з ромом пропитка. От щось таке дуже смачно, і він виявився не таким тихим, як мені здавалось раніше. Я його набризкала з семплу, так я зробила там 5-6 пшиків, але я його дуже відчутно відчувала від себе. Я ходила, за мною не було довгого шлейфу, але я навколо себе його дуже добре відчувала на протязі годин 4 мінімум, а далі вже були такі спогади по аромату. Тим не менш, як шоколадний аромат, тепер для мене Пентіменто не просто горіховий, а такий ще й з шоколадом. І я задоволена, я тепер дивлюсь на флакончики, тому що мені хочеться наразі чогось шоколадного, у мене немає такого прям відверто шоколадного. Ой, дуже багато цих трав, безсмертник, гіркі трави якісь. Я, чесно, не знаю, як безсмертник пахне, не пам'ятаю вже. Але воно пахне як якась зв'язка трав у бабусі на поличці. Гірка, суха, пудрова, пилком і зеленню, ну, от вже сухою зеленню, перетертими гілочками, листками, квіточками. Трошки аптечний аромат однозначно може сподобатись тим, хто, можливо, шукає аромати з ромашкою і подібні аромати. Можливо, хто подобає оцей аптечний вайб Перлі Флалік, наприклад. Ну, тобто, ви знаєте, що вам подобається аптека. Або у Лоренцо Віллорезі є аромат, який пахне прям шавкою цих сухих спецій, саме листочки всякі таке. І тут теж воно є, воно так, як мішочок з цими сухими травками, без лаванди. А може і трошки із лавандою. Такий напіваромантичний, напівлікарняний. Ну, шоколаду я тут, якщо чесно, не дуже чую. Можливо, він там десь відтіняє аромат, чи, можливо, він вилізе на шкірі. Подивимось. А що тут вилазить? Так це ваніль, бензоїн, солодка частина, амбровість. Вона підбиває ці трави, вони стають такими приємними і такими поетичними. Мені до вподоби цей аромат, я давно подібних робіт не чула. Якось останнім часом випускають зовсім інакші аромати, зовсім, просто ніяк воно не схоже. Цей аромат може сподобатись тим, хто шукає оці травні, якісь артистичні роботи, якими відрізнялись раніше Лартізан і та сама Анік Готаль також. Дуже приємно. Мені подобається. Так. Льодес і Мортелс – це зачет. З блотера початкові ноти – однозначно зачет. І нарешті новиночка. Тут, до речі, на всіх семплах, як бачите, є картинки, які символізують ці аромати. Там є історія про них якась теж. Я читала, вже забула.
Давайте послухаємо нарешті, що нам розкаже цей камонган. Цей аромат, який по вподобаннях має мені сподобатись найбільше. Це що? Бризнукаю ще раз. Ну, це не те, на що я розраховувала чи чого очікувала. В ньому є якась горіховість, чи, можливо, навіть каштановість. Знаєте, камонган мені нагадує Зодіки Вольтер зі Сосхьо. От дуже гарно його нагадує. Не такий солодкий, більш збалансований, більш спокійний, більш витончений, багато, ну, більше відтінків звучання, але в цілому направлення зі Сосхьо. Окей, треба його на себе нанести і послухати, як він буде вести себе на шкірі. Можливо, він мене вразить, як і Пентіменто сьогодні. Бо також від нього враження, що він не надто гучний. Треба подивитись на нього на практиці. Мабуть, сьогодні цим і займусь. Прийму душ, нанесу його на чисту шкіру і подивимось, що він мені нашепоче. Так-то, в принципі, він приємний, кремовий. Так, кремовий сандальчик, його так можна характеризувати. Кардамон, так, як спеція відчувається, можливо, не саме кардамон, а загальна якась така спецієва нотка. Якщо ти знаєш, що це кардамон, то ти, о, ну, 100% кардамон. Але якщо ти не впевнений, що це кардамон, ти можеш подумати, що тут є кілька різних спецій. Гарна річ. Це може бути дуже зручно носити кожен день. І це аромат про затишок, щоб носити його вдома, чи на якесь там 25-те побачення зі своїм стабільним хлопцем. Ну, бути м'якенькою кішечкою. От такий аромат. Добре, подивимося, що він скаже мені. Я в цілому дуже задоволена, що замовила цей sample set, що я познайомилась з цим брендом, тому що тут більша частина ароматів мене зацікавила, щоб носити їх далі, дивитись, як вони себе ведуть. Мені з ними цікаво, мені хочеться розслухати їх і подивитись, що буде ще, що вони мені ще можуть запропонувати. Подивимось, які у них бази, але, ну, так, поки що нічого підозрілого я в них не бачу і не можу уловити чогось не такого. Я думаю, що вони будуть гарно себе вести аж до бази. Питання, чи скоро вона настане, чи скоро вивітряться аромати з руки, зі шкіри. Це мене турбує найбільше. Ну, бренд непоганий, має право на існування, і я рекомендую до затесту. Буду чекати на ваші коментарі і вподобайки. Буду розношувати аромати і писати більше про них в Телеграм, тому якщо ви ще не підписались, зайдіть, посилання тут буде в інфобоксі. Я думаю, що я з вами зустрінусь далі в коментарях під цим відео. Я вам дякую за перегляд. І бажаю вам гарного, чудового дня з найулюбленішими парфумками. Бувайте!